12 липня, понеділок, в ефірі телеканалу «Україна-24». Настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Донбас, «Північний потік-2» та реформи. Володимир Зеленський, Ангела Меркель, ймовірно, востаннє зустрілися перед відходом канцлера з посади у вересні. Про що домовилися та з чим вже скоро поїдуть до перемовин до Джо Байдена? Знову РНБО і знову санкції. Рада нацбезпеки цього тижня збереться на виїзне засідання. За словами Олексія Данілова, новий санкційний список вже готовий. Останній ривок. Народні депутати цього тижня востаннє попрацюють перед канікулами і закриють сесію. Що буде з судовою реформою? Чи легалізують медичну марихуану? Та інші питання, які ми теж будемо обговорювати сьогодні. Моє ім'я Василь Голованов, і я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, дякую, що з нами. Добрий вечір. Вітаю, друже. Традиційне перше запитання. Про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Чекаємо повідомлень з Берліна із сьогоднішніх важливих для України зустріч. Відбулася вже спільна прес-конференція Ангели Меркель та Володимира Зеленського. Ми будемо обговорювати зараз ключові тези. Те, що було почуто, але я думаю, що... Так, ну, до конспірології ми не будемо підходити, але тим не менше, я думаю, що головне залишилось поза ефіром, поза камерами, там за закритими, зачиненими дверима, правда? Як завжди, у політиці. Зовсім скоро зустрічатиметься пані Меркель, фрау Меркель з президентом Сполучених Штатів. Я думаю, що будуть говорити про Україну. Потім ми очікуємо на зустріч президента США і президента України наприкінці липня. Чи очікуєте ви якихось результатів, які можна буде побачити вже найближчим часом? Чи це знову буде розмова про наміри, про плани на майбутнє? Так, да, дуже очікуємо. Тому що всі вже втомились. Восьмий рік війна. І я абсолютно впевнений, що і Німеччина, і Сполучені Штати можуть, коли захочуть, докласти зусиль для того, щоб змусити Росію піти з Донбасу. Хоча б для початку з Донбасу. Тому ми всі очікуємо, що це будуть не просто перемовини, які нічим закінчуються, як завжди, а що будуть конкретні результати. До речі, коли ви кажете, що невдовзі Меркель буде зустрічатися з Байденом і говоритимуть про Україну, я б сказав би точніше, в тому числі про Україну. В тому числі. Я думаю, що, скоріш за все, в контексті Північного потоку. Бо давайте не перебільшувати, що канцлер Німеччини, президент США говоритимуть тільки про Україну. Я так не говорю. Я думаю, що насправді найглобальніші питання стоять. Це ми вважаємо, що весь світ навколо нас крутиться, всі нам все должні. Да? Хотілося б так. Хотілося б, але так не було і ніколи не буде. Світ крутиться навколо тих, хто сильний. Сьогодні, на жаль, ми дуже слабкі, тому що економіка в одному місці, люди бідні, країна бідна, тому навколо бідних світ не крутиться. Бідних тільки використовують. Я думаю, що в них глобальніші питання – це протидія і китайському впливу в світі, і протидія союзу між Росією і Китаєм. Якщо відстежувати всі ці речі, які відбуваються, подивіться, недавні ще онлайн-зустріч Путіна із Сі Цзіпіном, де вони сказали, що рівень співвідносин і співпраці найвищий за останні багато-багато років. Подивіться меседжі Байдена, коли він був на G7, на саміті НАТО, на зустрічі з Путіним. Тобто, так, да, Україна там обговорюється, але я хотів би, щоб це було більше і важливіше. Тому що, коли сьогодні ми читаємо, що поїхали обговорюють компенсації за Північний потік відбудований, побудований на 98%. Ніяка гра не програна, коли вона не закінчена. І брати завчасно, піднімати руки і вже обговорювати питання компенсації – це означає здатись, підняти руки, визнати поразку і здатись. Ну вже Байден, здається, підняв руки нехай, і закрив очі. Нехай підніме руки увесь світ. А ми, українці, повинні боротися, а не піднімати руки і здаватися. Тому що коли нам розказують про компенсації, друже, Василю, вам нічого не нагадує історія з компенсаціями за «Північний потік-2»? Приведіть паралелі. Дуже проста. Будапештський меморандум і здача ядерної зброї. Теж підписали меморандум, теж обіцяли все на світі, обіцяли компенсації. А сьогодні почитайте інтерв'ю британського посла кілька років тому, німецького посла. Вони розказують, що це взагалі не міжнародний документ, який ні до чого не зобов'язує.
Тому коли сьогодні нам розказують, що ми побудуємо північний потік, а вам дамо компенсації, пообіцяємо, то вони забудуть про всі ці обіцянки компенсації, так само, як забули про Будапештський меморандум в обмін на ядерну зброю. Тому нам не треба компенсації, нам треба справедливість, нам треба чесність. А сьогодні ми, на жаль, бачимо, що бабло перемагає добро, перемагає справедливість і перемагає принципи. От що ми бачимо із цим північним потоком. Ми будемо зараз говорити про зустріч Меркель і Зеленського, але перед цим, ну, ми всі знаємо, що це остання там зустрічі на найвищому рівні фрау Меркель на посаді канцлерки Німеччини. І запитання моє в контексті нормандської четвірки. І коли зміниться Меркель в цій четвірці, то там з першого складу залишиться один Путін. Тому що розпочинали Оланд, Порошенко, Меркель і Путін. Чи потрібно вносити зміни і додавати, можливо, когось? Тому що розмови про Сполучені Штати, як ще один учасник цих перемовин, вони тривають, але останнім часом вони тільки тривають в телеефірах, там, на яких експертних зустрічах, але не на найвищому рівні. Ви бачите результат від Нормандської четвірки? Ця Нормандська четвірка вже 5 чи 6 рік. Ми бачимо результат, що нещодавно Меркель і Макрон сказали, що треба вернути Путіна до контактів з Євросоюзом і провести саміт Україна-Євросоюз. От вам і всі результати. Якщо ви мене спитаєте, які мої думки щодо сьогоднішньої зустрічі в Берліні, я вважаю, що вихлопу буде ноль. А я зараз розкажу про зустріч, а ви розкажете про вихлоп. Я вже сказав. Хорошо. Тож, Північний потік-2, Донбас та питання двосторонніх відносин. Такі основні теми пролунали у Берліні з візитом президента України Володимира Зеленського. Спочатку гарант української конституції тет-а-тет поговорив з федеральним президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмайером у палаці Бельв'ю. Окреслили питання, що мають взаємний інтерес, а також торкнулися спірного Північного потоку-2. Питання формули Штайнмайера не піднімали, зазначив новопризначений прес-секретар Володимира Зеленського. Також, ймовірно, федеральний президент Німеччини відвідає Україну під час заходів до Дня Незалежності та Дня пам'яті трагедії Бабиного Яру. Пригадаємо перші хвилини зустрічі двох президентів прямо зараз. Дивимося. Вже ввечері Володимир Зеленський зустрівся з Ангелою Меркель. Спершу вони провели 20-хвилинну зустріч тет-а-тет, після чого дали спільну прес-конференцію. Повідомили, що домовилися про поставки до України 1,5 мільйона доз ковід-вакцини. Основною темою стало обговорення питання Північного потоку-2. За словами президента Зеленського, проблему введення газопроводу, експлуатацію і збереження транзиту газу через територію потрібно обговорювати в нормандському форматі. Ризики про те, що буде відключена Україна від газу, від транзиту газу, а також від в цілому від газу, це може таке статися. Ризикуємо ми вся територія України і тимчасово окупована. Тож газ може не отримати і тимчасово окупована частина Донбасу. А це вже питання про гарантії безпеки на тих територіях, які на себе брали всі учасники нормандського формату. За словами Ангели Меркель, Німеччина зацікавлена у збереженні транзиту через Україну, і цю проблему вона пообіцяла обговорити також із Джо Байденом. Крім цього, сторони торкнулися й теми Донбасу. За словами Ангели Меркель, мінські угоди виконуються занадто повільно. Почуємо. На жаль, у зв'язку з мінськими домовленостями в нас не вистачає прогресу. Україна вздовж лінії розмежування відкрила багато КПВВ. На жаль, не в такій ж самій мірі це було зроблено з боку сепаратистів в Луганській та Донецькій областях. З іншого боку, нам потрібно і імплементація так званої формули Штайнмайера в українське законодавство.
Так, ви сказали вихлопу нуль перед тим, як я почав ділитися інформацією з глядачами. Чому, на вашу думку? А послухайте, про що вони зараз говорять на прес-конференції. Що каже канцлер Німеччини? Вони кажуть, що вони зацікавлені в тому, щоб Україна зберегла транзитний потенціал. Вона ж не сказала про те, що вони припиняють будівництво Північного потоку 2. Ні. Ні, не сказали. Тобто, якщо це перекласти з дипломатичної на просту мову, то це звучить так. Ми добудовуємо Північний потік 2, ми отримуємо собі газ, але ми вам пообіцяємо, що у вас може бути збережено транзитний потенціал. Ну, в цьому році може бути, а що в наступному? А що через 5 років? У нас підписаний контракт на 5 років, з яких вийшли тільки 2. Дивіться, у нас підписаний з Росією великий договір про дружбу 97-го року. Отут, у Києві, він підписувався в Маріїнському палаці. Там стоять підписи президента Кучми і президента Єльцина. І в цьому договорі чорним по білому написано «Повага до кордону, визнання кордонів, суверенітету» і так далі. Що вони зробили? Вони отак порвали цей договір, да? І викинули його на смітник. От що вони зробили. У нас підписаний Будапештський меморандум. Що вони з ним зробили? Вони точно так же його розірвали. Тому не вірте ніяким гарантіям. Ніякі гарантії росіян не варті, як казав німецький канцлер Бісмарк, Ангела Меркель, хай почитає свого канцлера Бісмарка, жодні гарантії дані Росії не вартують паперу, на якому вони підписані. Тому єдина гарантія, яка може бути, да, це реальні дії, реальні кроки. Це поставити все-таки на перший план не бабло, а принципи і солідарність. Дивіться, вони розказують, що, мовляв, да, вони за те, щоб зупинити Путіна, але от бізнес, їхній німецький бізнес заставляє, щоб вони це робили. Вам це нічого не нагадує? В 30-х роках банкіри британські, американські, швейцарські фінансували Гітлера. Гітлера, який уже гетто робив, євреїв в газових камерах палив, захоплював пів Європи. Всі ці банкіри продовжували фінансувати Гітлера. Сталелітейну промисловість, важку промисловість. Тому що вони на цьому заробляли. Закінчилось їхнє фінансування тим, що десятки мільйонів людей загинули. Ось сьогоднішні, оці всі ігри з Путіним, будівництво потоків, Макрон там, вони ці французькі швондіри в Росії приймають закон, що французьке шампанське не шампанське, а ігрістеє. Угу. Їхній шмурдяк, бодяга, яку вони там п'ють, вона не встигне, як кажуть, забродити, вони вже її п'ють. То виявляється шампанське. А французьке – це ігрістеє. І що зробили французи? Вони півсвіту ставлять раком, розказують, там по 10-20 мільйонів євро дають, щоб визнали, що тільки французьке шампанське. Як тільки Росія прийняли закон, вони визнали, да, це не шампанське їхнє. І вони готові продавати туди ігрістеє, відмовились від шампанського. Я питаю, а для чого це було зроблено? Тому що для них найважливіше – це гроші. Ясно, бізнес. То правильно, тому що тільки бізнес. Тому що великий російський ринок, і вони готові туди продавати ігрістеє, не ігрістеє, шмурдяк, що завгодно. Аби тільки платили бабки, крадені бабки, корупційні гроші. Тому що російські олігархи рублять ігрістеє, люблять ігрістеє. Мечан, Дон, Дон Перейдьон, там і маса-маса всього за величезні гроші. І всі ці історії, здавалось би, дрібні, да? Показують дуже просту річ, що ми їздимо, про щось просимо, про щось домовляємося. Світ іде своєю чергою. І з нами будуть домовлятися і говорити виключно тоді, коли ми будемо сильними. Тому сьогодні, коли нам пропонують якісь гарантії, вони нічого не варті, ці гарантії. Ми втратили, українська влада, і сказали, що все, піднімаємо руки, вже обговорюємо компенсації. Я вважаю, що це програшна політика. Тому що компенсації отримаємо подачки. Он, здається, Deutsche Welle вчора чи сьогодні написали, про які суми компенсації йдеться. Журналісти німецькі рознюхали. Значить, що українська делегація там просить 1,5 мільярда євро компенсації за втрату там плати за транзит. І потім ще 5 мільярдів євро якихось кредитів. Слухайте, як треба принижувати цю країну, щоб за 1,5 мільярда євро здавати національні інтереси? Та вони за час пандемії надрукували 600 мільярдів євро. Там від'ємна ставка процентна по кредиту. Ми за 1,5 мільярда євро здаємо своє майбутнє, свої національні інтереси. І сподіваємося, що десь у майбутньому хтось їх врахує.
При такій політиці ми ніколи не станемо сильними, незалежними, з нами ніколи не будуть рахуватися. Тому треба не принижуватися, випрашувати, а проводити свою політику, свою національно орієнтовану в інтересах українців і в інтересах України. Від Артема перше запитання від наших телеглядачів. Чи можна, на вашу думку, проводити паралелі між Європою 30-х років 20-го століття та Європою сьогодення, коли Європа не реагувала на розділ Чехословаччини та Польщі? Да, Артем, я ж зараз якраз ці паралелі провів. До речі, ви задали за розділ Чехословакії. Ну, давайте говорити, не розділ, а розчленування, розтерзання Чехословакії. Взагалі історія ж із розчленуванням, розтерзанням Чехословакії, кому невідома, може нашим молодим глядачам, багато молодих вже дивляться, так я розкажу. Домовилися про долю Чехословакії. Гарантами Чехословакії були тодішні Британія і Франція, найпотужніші армії в Європі. До речі, чехословацька армія була у п'ятірці найпотужніших європейських армій початку ХХ століття. Так от, союзники Чехословакії, Британія і Франція здали Чехословакію. І Гітлер домовився із тодішнім прем'єром Британії Чемберленом. І в той час, коли вони сиділи у кабінеті Гітлера, домовлялися, проділили карту Європи, президент Чехословакії Бенеш сидів у приймальні Гітлера і чекав, поки доля його країни, і його власна доля теж, до речі, поки долю його країни вирішать Чемберлен і Гітлер. Так от я не хочу, щоб долю моєї країни і нашої 40-мільйонної нації вирішували в якихось інших кабінетах, а не українці. Щоб ця доля вирішувалась не в якихось інших столицях, а в українській столиці і в українських містах. А потім, коли розчленували Чехословакію, бо по договору між Чехословакією і Британією, і Францією, якщо Гітлер нападав на Чехословакію, і ті, і другі, фактично, як натівський зараз договір, стаття 5, і ті, і другі, Британія, і Франція повинні вступити були у війну на боці Чехословакії. Вони відмовилися від цих союзницьких зобов'язань і в підсумку Чехословакія. Але це ж не одна історія поділу. Давайте задаємо іншу в той же приблизно час. Це коли Гітлер домовлявся із Сталіним. І так само розчленували Польщу. Розумієте? Тобто коли великі держави, Британія, тодішні великі держави, Британія, Франція, коли вони дають можливість сильному розтерзати маленьких сусідів, вони думають, що вони таким чином апетити агресора удовлетворяють і обійдуться стороною. Далладьє і Чемберлен дали можливість розірвати Чехословакію. Потім Сталін і Гітлер розірвали Польщу. У підсумку це закінчилось бомбардуванням Німеччини, Британії, захопленням за два тижні Франції і великою-великою війною. Тому я хочу сказати і Ангелі Меркель, і її наступнику, хто там у вересні виграє вибори, що якщо ви сподіваєтеся, що ви задовольните Путіна маленькими подачками, ваші подачки закінчаться тим, що війна прийде у ваш дім. Тому агресора треба не подачками задовольняти, а зупиняти силою і правом, і солідарністю. Будемо крокувати далі. Повертаємось до України, до парламенту. Зараз будемо говорити про останній парламентський тиждень. Але перед цим запитання від Ігора з Харкова. Як поживає Сашко Ляшко? Супер. Сашко Ляшко, я думаю, що найщасливіша дитинка у світі, тому що він має люблячих батьків, і татка, і маму. Супер. Шикарно. Йому вже рік з невеликим. Рік і два місяці, рік і два. Ось буде 16 липня. Час біжить, він кожен день міняється. От я хочу, щоб такі щасливі, як моя дитина, були всі щасливі діти на землі. Дай Бог. Крокуємо далі. Я обіцяв про парламент. Заборонити не можна, легалізувати. Законопроект про обіг марихуани в медичних цілях вже завтра розглянуть народні депутати. Задля цього документу Володимир Зеленський скликав позачергове засідання парламенту. Автори пропонують спростити доступ до медичного канабісу людям, що переживають важкий системний біль або посттравматичний стресовий розлад. Препарати на основі конопель можна буде придбати винятково за електронним рецептом від лікаря, адже запрацює онлайн-реєстр медикаментів серед іншого. Після ухвалення законопроекту Україна зможе проводити клінічні випробування за міжнародними стандартами. Почуємо.
Я дуже прошу всіх колег не маніпулювати цим питанням. А коли у них з'явиться якесь бажання отримати певні політичні бали, перед тим, як вийти в ефір і розповідати міфи про цей законопроект, подзвонити людям, які страждають на онкозахворювання, які страждають на судоми, і спитати, як вони чекають цей закон. Впевнений, що відповідь може переконати будь-якого, навіть цинічного політика, все ж таки підтримати законопроект про медичний канабіс. Нагадаю, це питання ще у жовтні Володимир Зеленський виносив на так званий пробний референдум. Тоді більше половини опитаних підтримали ініціативу. Додамо, що канабіс легальний у понад 40 країнах світу. Серед них Австралія, 29 штатів Сполучених Штатів Америки, Канада, Ізраїль, низка країн Євросоюзу. І мені дуже важливо і дуже хотілося б почути думку саме наших глядачів України, українців. Зараз напишіть нам або зателефонуйте, що ви думаєте з цього приводу. Або ж напишіть: мені ця тема не важлива, це питання мене не цікавить. Або ж якщо цікавить, то напишіть, за ви чи проти. Олег Валерійович, ми будемо говорити і про інші законопроекти, але цей, бачите, на ще одну позачергову сесію буде винесено це питання. Мабуть, важливе питання. Що ви думаєте з цього приводу? Ви згадали про референдум, який начебто там був, коли разом із місцевими виборами, що опитування було. Це маніпуляції чисті були. Покажіть мені, де це опитування, де бюлетені, де результати, хто фінансував це опитування. Це чисті маніпуляції. Тому давайте не посилатися на це опитування, начебто там більшість українців підтримали. Це зі стелі взяли, висмоктали і розказують, що більшість підтримали. Ніхто не може підтвердити жодні цифри у тому так званому опитуванні, крім тих, хто його організовував. Я проведу опитування і скажу, що 90% підтримали. Ну і що з того? Треба ж факти, а не вигадки. Ми звикли оперувати фактами. Це перше. Друге. Отой грантожер, якого ви показували, розказує, позвоніть онкохворим і попитайте, як вони чекають цей закон. Онкохворі не закон чекають. Онкохворі чекають, щоб держава виконувала конституційні свої обов'язки по лікуванню цих людей. Тому що сьогодні, коли, не дай Бог, онкологія, останнє треба з хати винести, щоб полікуватися. Тому хай він замість того, щоб розказувати, хто куди позвонить, хай вони проголосують зміни до бюджету і виділять кошти на лікування онкохворих людей. Тому що сьогодні зняли із програми лікування діабетиків і онкохворих гроші і перекинули на вакцинацію. Тому що гроші з коронавірусного фонду перед цим роздерибанили через так зване велике будівництво. А потім забрали гроші в онкохворих. Тому хай вернуть онкохворим гроші, а не вішають лапшу на вуха. Щодо легалізації цього медичного канабісу. Я вважаю, що сьогодні немає жодних проблем для уряду і Міністерства охорони здоров'я прийняти відповідні рішення для того, щоб тим людям, які онкохворі і інші важкі захворювання, які потребують цього препарату, щоб вони легально його отримували. Але я категорично проти, щоб все це продавалося у будь-якій підворітній, в будь-якій аптеці. Тому що коли розказують нам про електронні якісь там рецепти і так далі. Слухайте, у нас довідки підробляють про корону. Он мені розказували знайомі за 500 гривень. Купили довідку, треба було терміново поїхати. 500 гривень довідка, що корони немає. А насправді в людини була корона. Тому, як ви думаєте, за те, щоб наркоту купити, скільки заплатять? Це легалізація, це все та ж політика оцієї дебілізації нації. Продаж землі, легалізація азартних ігор, легалізація наркоти під приводом турбування про здоров'я хворих. Ви поможіть тим хворим. Дайте їм можливість, щоб чого вони хворіють, ці люди, мільйони людей. Тому що вони не проходять обстеження. Їх не перевіряють, у них немає коштів зробити МРТ, гастроскопію, колоноскопію, інші обстеження. На ранній стадії виявити хвороби і врятувати своє життя. Держава от про це має дбати, а не про те, щоб кожній підворотній дати можливість наркотики купляти і дітей наркотою травити. Тому я вважаю, що це чисті маніпуляції. Коли, як ото фашисти виставляли попереду дітей і стариків, і йшли в атаку, чи як Путін на Донбасі перед нашими танками, коли вони захищали фронт, виставляв місцевих жителів. Ось сьогодні грантожери так само виставляють онкохворих. Онкохворими треба не маніпулювати, а допомогти цим людям. І зробити все, щоб вони одужали. І допомогти їм лікуватися не за свої гроші, а за кошти бюджету. Бо в багатьох цих людей грошей немає.
Я проти наркоти для молоді, для українців, а тим, хто її потребує, людям, які хворі, і уряд, і Міністерство охорони здоров'я мають ці механізми, щоб їх забезпечити. Всім необхідним, якби захотіли. Зрозумів, почув вас, і так само звертаюся до наших глядачів. Напишіть нам або зателефонуйте і поділіться своєю думкою, що ви думаєте з цього приводу. Ще поза нашим порядком денним, темами, якими поділюся зараз за хвилину буквально, з'явилася в Фейсбуці інформація, що в фракції «Голос» змінився голова. І про це пише народний депутат Ярослав Юрчишин, посилаючись на за якесь зібрання, де проголосувало 11 народних депутатів. Ми попросили пана Ярослава Железняка, голову фракції «Голос», прокоментувати цю ситуацію. Буквально за декілька хвилин пан Железняк включиться до нашого ефіру за допомогою відеозв'язку і роз'яснить ситуацію у фракції, що ж там всередині фракції відбувається і хто ж зараз голова фракції «Голос». Але перед цим ще одна інформація. Більше 500 поправок та палкі дискусії. Верховна Рада готує до другого читання так званий податковий закон 56.00. За словами авторів, норми документу спрямовані на збалансування бюджетних надходжень. Зокрема, планують звільнити від прибуткового податку громадян та підприємців, які користуються державними кредитами. Та разом з тим дозволити стягувати борги без рішення суду. Новий закон передбачає збільшення екологічного податку, податку на нерухомість та підвищення розміру ставки оподаткування за користування державними надрами. За прогнозами депутатів, документ 56.00 можуть винести на голосування вже цього тижня. Крім цього, сьогодні з роз'яснювальною промовою на фракції «Слуг народу» викликали міністра фінансів Сергія Марченка та міністра економіки Олексія Любченка. Глава фінансового комітету Данило Гетьманцев переконує, що за рахунок врегулювання податкових зборів соціальне забезпечення українців покращиться. Давайте почуємо його аргументи, чому він так вважає. Цей законопроект про пенсії, які у нас є найнижчими в Європі. Цей законопроект про заробітні плати медикам, які виїжджають до Польщі. Цей законопроект про заробітні плати вчителям, які йдуть на базар торгувати замість того, щоб вчити наших дітей. А за рахунок чого? За рахунок усунення тих дисбалансів в оподаткуванні, які десятиріччями створювалися в нашій податковій системі. Скандальному урядовому законопроекті 56.00, який був проголосований в першому читанні Верховною Радою, щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень наноситься удар фактично по малому і середньому фермерському бізнесу. Це суттєво збільшується податкове навантаження на селян. Пане Олеже, на вашу думку, 56.00 вже так званий цей законопроект, він більше шкоди принесе чи користі? Цей законопроект антиукраїнський по суті і по духу. Тому що в нинішніх умовах піднімати податки – це злочин. Ми не настільки розвинута економіка, щоб добивати те, що працює. От Гетьманцев, ну він же просто бреше. Він розказує, що учителям, там ще комусь попіднімають пенсії. За рахунок чого ви попіднімаєте пенсії? Коли люди виїжджають і не працюють в Україні, пенсійний фонд наповнюється від заробітних плат. Всі ці підвищення податків закінчаться одним – підвищенням цін. Тому що коли, наприклад, селянину, вони зараз вводять новий податок, 20% податку, із 50 сорток города, що він продає, скажіть, будь ласка, хто за це заплатить? Кожен з нас. Тому що все це перекладеться на ціну огірка, помідора, цибулини, капустини. Тобто ціни на всі сільгоспродукції виростуть. Далі. Вводиться новий податок при продажу квартири чи при купівлі квартири. Вводиться ПДВ і з продажу квартири вводиться ще 20%. Хто за це заплатить? Зрозуміло, що заплатять всі ті люди, хто хоче купити квартиру.
Тому що будівельник перекладе на бажаючи купити свої додаткові витрати. Це означає, що житло стане ще більш недоступним для багатьох українців. Тобто підвищення податків веде до одного – до знищення робочих місць, до збільшення цін і до нової корупції. Подивіться, що вони понаписували. Податкова може без суду і слідства арештовувати рахунки. Прийшли до вас, виставили податковий борг. Без суда і слідства арештували рахунок і списали. О Новій Пошті. Ви читали історію? Да. За 500 гривень якогось там посилки. Акваріум. Посилки. 326 мільйонів гривень виставили сплатити штрафу. Так от вони хочуть протягнути закон, щоб блокувати рахунок будь-якого підприємства, списувати гроші. Значить, нашу судову систему ви будете роками ходити, доводити і попробуйте вернути потім з бюджету ті гроші, які у вас забрали. Це неможливо вернути, якщо воно попаде в бюджет. При Азарові такої драконівських норм не було, як вони сьогодні хочуть увести. Тому я категорично проти того, щоб цей закон був прийнятий. І цей парламент – антисоціальний парламент. Він вбиває бізнес, і малий, і великий, і середній. Говорять, малий і середній бізнес. А великий бізнес? Чим він завинив великий бізнес? Хіба великий бізнес не заслуговує так само, як і малий, і середній, на повагу до нього, на підтримку, на прозорі рівні правила, на чесність між у стосунках із державою? Там же теж десятки, сотні тисяч українців працює. І вони так само мають право на достойне життя, на достойну роботу, на достойну зарплату. Підвищенням податків влада забирає у них право на роботу, на життя, на те, щоб годувати свою сім'ю. Закривають підприємства, зростають ціни. От вся ціна, яка буде від підвищення цих податків. Тому ми категорично проти. Цей антисоціальний парламент, який приймає такі закони, не має права на життя. Якщо вони приймуть цей закон, вони повинні йти на перевибори, тому що вони глитаї. Вони добивають людей, вони добивають економіку, вони корупціонери, вони беруть у конвертах кожен місяць гроші, вони із цих хабарів не платять податки. Гетьманцев по 50 тисяч доларів кожен місяць бере, чемодан заносять. Його помічник там десь у багажнику, чи де вони беруть ці корупційні гроші. І з 50 тисяч доларів, посчитайте, 2 роки сидить депутатом. Кожен місяць по 50 тисяч доларів. Це на 12 місяців це 600 тисяч, 2 роки це 1 200 000 доларів. І з 1 200 000 доларів він мав би 240 тисяч доларів заплатити податків. Він не заплатив ні копійки. Із цих хабарів податків. Чому селянин із капустини, яку продає, повинен заплатити 20% податків? А депутати, які по 20, по 50 тисяч доларів беруть кожен місяць у конвертах, не платять ніяких податків. Де справедливість? Це ж грабіж чистий. Це не тільки корупція, а це ще грабіж. Олег Валерійович, але маючи докази, треба повідомляти відповідні органи. А що повідомляти? Весь світ знає про це. Що там повідомляти? 250 людей кожен місяць гроші беруть. Це секрет Полішинеля. Про це знають в усіх посольствах. Про це знають скрізь. Кожен українець знає. І це питання до правоохоронних органів. Чому вони не згребуть цю шарашкіну контору із 7 мільйонами чорного кеша кожен місяць, який заходить в парламент? Ми продовжимо наш ефір. Як я обіцяв, прямо зараз з нами на зв'язку голова фракції «Голос» в парламенті Ярослав Желєзняк. Ярославе, добрий вечір. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Бачу, застали вас на вулиці. Пане Ярославе, я думаю, ви в курсі. В соціальних мережах з'явилася інформація про те, що у фракції щось відбувається. Деякі з депутатів вашої фракції пишуть, що обрано нового голову, що 11 депутатів фракції проголосували, і тимчасово виконуючим обов'язки голови фракції буде Роман Костенко і так далі. Що ви скажете з цього приводу, що за ситуація всередині фракції? Доброго вечора ще раз. Дозволю собі все ж таки, як перший заступник податкового комітету, прокоментувати попередню тему. І ви знаєте, я провів, напевно, десятки робочих груп. І те, що в більшості випадків тільки що говорив ваш гость, це говорить і бізнес, і Європейські бізнес-асоціації, Українські бізнес-асоціації. Справді, законопроект просто жахливий. Я не розумію, як його можна було прийняти в першому читанні. Пробачте, не міг навіть реагувати. Тепер, що стосується положення або ситуації в голосі, для мене це
це було дивно. Я знаю точно, як працює і регламент Верховної Ради, і яке виглядає наше положення. Точно зміна будь-якого керівного складу необхідна 14 голосів. Більш того, голосування не відбулося. Те, що деякі колеги спочатку хотіли відокремитись, потім дізналися, що групу створити неможливо, якщо вони є членами фракції. Зараз використовують різні засоби або медійні, або регламентні, для того, щоб якось, скажімо, отримати більше влади. Ну, це їх право, на жаль, я не можу тут їм це заборонити, але є позиція чітка фракції, є чітка позиція партії, є моя позиція в більшості моїх колег, які чітко зазначили, що все ж таки регламент передбачає зовсім іншу процедуру. Тому все добре, виконуємо обов'язки, мій заступник залишається моїм заступником Роман Костенко, дуже йому дякую за його допомогу, в принципі, в кожній робочій ситуації. Тому я думаю, що він окремо скаже свою думку, вона буде схожа з моєю в даному випадку щодо використання регламенту і положення про фракцію. Тому, ну, а те, що деякі колеги чомусь вирішили більше уваги приділяти внутрішнім питанням, замість того, щоб приділяти питанням про податки, про судову реформу, про реформу СБУ, про багато інших речей, які потрібно прийняти на останньому пленарному тижні, або не прийняти, якщо стосується деяких законопроєктів, які теж, на жаль, пихають в порядок денний. Ну, це їх право. Ярославе, я дякую за роз'яснення, але залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Я хочу спитати, хто є тими розкольниками всередині фракції, хто створює цей бунт на кораблі. І друге запитання про роль пана Костенка. Ну, якщо його називають виконуючим обов'язки, це зроблено було без його згоди, якщо він залишається у вашій команді? Я був присутній на обговоренні, яке передувало тим, що колеги чомусь вирішили назвати голосуванням. Роман чітко зазначив свою позицію. Думаю, що зараз буде публічна його позиція. Думаю, що там питання будуть зняті. Роман працює як заступник фракції, виконує багато важливих і необхідних і для фракції, і для України завдань. Я думаю, що тут жодних інтриг або гри престолів точно не буде. Але все ж таки, я думаю, що скоро буде інформація від самого Романа. Ярославе, ну якщо ми вже включили вас до живого ефіру, ви погодились з Олегом Валерійовичем щодо позиції законопроекту 5600, але я думаю, інший законопроект у вас тут спільної мови, напевно, не буде. Тому я попрошу, ваші аргументи теж нам цікаві. Щодо медичного канабісу, все ж таки, які ключові аргументи ваші? Чому необхідно голосувати за цей законопроект? Ну, відверто говорячи, мені здається, що ви неправильно так спозиціонували позицію пана Олега. Я пам'ятаю, що в минулому скликанні майже такий самий законопроект був поданий, в тому числі там були підписанти і його колеги з фракції, більш того, були деякі колеги з Народного фронту, навіть перші автори, які потім йшли в за списком Радикальної партії. І тут я одразу хочу і подякувати їм за підтримку і сказати ще раз, що давайте не плутати легалізацію будь-яких наркотиків з медичним канабісом, тому що в даному випадку йде мова про ліки і про контроль. Ми ж, напевно, не виступаємо при всіх рівних за те, що нам треба заборонити або препарати інші, які зменшують боль, або ті ж опіати, да, які теж у нас використовуються під пильним контролем, під контролем і Міністерства охорони здоров'я, і Міністерства внутрішніх справ. Те ж саме, ми просто розширюємо перелік цих препаратів. Як приклад, деякі з них вже присутні на ринку, згідно з указу Міністерства охорони здоров'я, але їх вартість просто $640. Я думаю, що і в вашому ефірі, і в інших ефірах, ну, достатньо просто пояснити, чому одні ліки, які вартують $640, ну, для людини, яка страждає все життя від болю або онкохвора, або має судоби, або епілепсію, ну, це неподйомна сума. Тому ми просто розширюємо перелік ліків, залишаємо повний контроль. Ярослав, я перепрошую, я вас переб'ю, я перепрошую, дивіться, чому я перебуваю. Тому що питання допомоги тим, хто просто, ну, помирає від болю, тут ніхто під сумнів не ставить, напевно, за жодним круглим столом. Питання, які ризики несе в собі законопроект, хто буде контролювати виконання, чи не буде, тут я бачу вже заголовки деяких ЗМІ, що Україна перетворюється на Афганістан, де коноплеї будуть засаджені там кожне друге поле. Розумієте? Ось про що йде мова. То, що потрібно допомагати тим, хто хворіє,
і тим паче помирає, їм треба полегшувати їх долю. А ось питання ризиків і там підводних мін, які закладені в законопроект, ось про це йде мова. Я повністю з вами згоджуюсь, і більш того, я б точно не хотів би зробити гірше для нашої країни. На жаль, я думаю, що це не закрита інформація про те, що у нас в Україні є обіг наркотиків. І, на жаль, з цим дуже часто не справляються правоохоронні органи. І ми це чудово знаємо, і багато і ваших колег засобів масової інформації пишуть. Що стосується законопроекту, там він розділяє цю канабіс на дві частини. Перше, це технічний канабіс, який зовсім не має жодних складин, те, що може спричиняти наркотичне оп'яніння. Ну, це просто для того, щоб вирощувати його, в тому числі для легкої промисловості. Я думаю, що тут питань взагалі не буде. Друга частина – це той, який має наркотичні речовини. Вони відрізняються від тих, які використовують люди, яких ми дуже часто називаємо залежними від наркотиків. Там все ж таки це для ліків, і вони різний сорт. Але він проводиться і вирощується під жорстким контролем МВС, МОЗу, знову ж таки, під там кучу ліцензій. І знову ж таки, ну, якщо ми говоримо про механізм, це приблизно як обіг опіатів. Вони у нас є, на жаль, вони видаються під чітким рецептом, вони йдуть під контролем. Є окремий Ярославе, обіг, так само, як і обіг спирту в нашій країні. Ми ж розуміємо, що в нас десь 50 приблизно відсотків в тіні обігу навіть спирту, який там використовується для виготовлення алкогольних напоїв. Ми ж не можемо гарантувати, що 100% ось цих там канабіноїдів буде під контролем держави. Де гарантія, що 50% знову не буде в тіні і продаватися десь на ринках або біля шкіл? Василь, я думаю, що, на жаль, у вашому питанні є протиріччя, тому що, якщо ви говорите про те, що продається щось біля шкіл і таке інше, да, так, на жаль, зараз буває, ми маємо з цим боротися. Коли ми говоримо про медичний канабіс, ну, по-перше, його так важко використати все ж таки для засобів людини, яка хоче це застосовувати для отримання задоволення, а не для того, щоб лікуватись. Ну, по-друге, ще раз, там такий перелік ліцензій, контролю і таке інше, ну, чесно говорячи, це немає жодного сенсу людині використовувати все це і потім продавати це наліво, як зараз деякі спиртзаводи роблять. То, і щодо нелегального вирощування, так, воно є в Україні, з цим треба боротися. І тут я думаю, що в першу чергу це правоохоронні органи. На жаль, цим законом ми нічого не змінимо, тому що це, знову ж таки, заборонено зараз і повинні працювати правоохоронні органи. Дякую, Ярославе, за те, що долучились до нашого ефіру. Голова фракції «Голос» Ярослав Желізняк був з нами на зв'язку. Олег Ляшко, лідер радикальної партії в студії. Прошу, пане Олеже, бачу ви. Я, щоб уже закрити цю тему, я хочу прочитати із пояснювальної записки до цього законопроекту. Це 5596 про легалізацію цього канабіса. Коноплі, вони розказують, що це тільки для лікування людей. Коноплі є екологічно чистим будівельним матеріалом, а споруджені із застосуванням конопель будинки вимагають менших затрат енергії на будівництво і потребують меншої кількості палива для обігріву, ніж традиційні. Комплексно оцінити прибутковість подібного використання доволі важко, оскільки фактично створюються умови для розвитку цілої галузі, яка досі існувала в мікромасштабах. Тобто, в законопроекті написано, що вони збираються взагалі із коноплі будівельні матеріали робити. Так, ну скажіть мені, ну вони обкурилися. А потім маленьке звірятко загортає. Так, тобто і пишуть, що це фактично створюють в Україні нову галузь виготовлення конопель. Так ви перед тим, як створити нову галузь, ви хоч не знищуєте старі галузі. О, зараз взяли перед Єврокомісією в обмін на кредит зобов'язання скасувати мій закон про заборону вивезення з України необробленого лісу. Ми пробили, домоглися через спротив лобістів, величезний спротив. Ми так і домоглися, фракція Радикальної партії, 20 депутатів, але поставили на вуха всіх і зробили, щоб цей закон був у парламенті прийнятий на 10 років. Заборона вивезення з України необробленого лісу. Відновили в Україні деревообробну і меблеву промисловість.
Десятки тисяч людей отримали в Україні роботу. Вони зараз хочуть заборонити вивезення з України лісу, щоб ці люди знову залишились без роботи, і щоб в Україні не перероблялося, не виготовлялося, а щоб ми тільки були сировинним придатком до заводів, які стоять по ту лінію українського кордону. Так вони збираються створити конопляну галузь. Ви не трогайте хоча б те, що є, а не ви створюєте якісь там конопляні галузі. Так, ну поставити в крапку, ну пам'ятаєте, ну сорочки шили ж з конопель. Ну, да, ніхто не проти, ніхто не проти конопляної сорочки. Хороша сорочка продуває, коли жарко і так далі. Ніхто не проти. Я проти того, щоб у нас наркота в кожній підворотні продавалася. Да, ось про це, до речі, пише нам глядач Андрій, пише: пане Василю, ну ви порівняли спирт та рецепти форми 3, ліцензії для аптек та реалізації наркотичних та психотропних ліків, купу журналів тощо. Це зовсім різні речі. Андрію, я розумію вас. І журнали, і таке інше. Ви згадайте, і Олег Валерійович про це говорив сьогодні, що в нас, на жаль, на даний момент часу можна придбати будь-яку справку. Будь-яку. Просто питання ціни. І хтось не хоче заморочуватись, від'їжджаючи до Єгипту, придбати за скільки-то там сотень гривень цю ПЦР-тест, щоб просто не їхати. Навіть людина не хворіє. Просто їм там ліньки витратити час і піти до лабораторії, чекати на там реальний тест. Ви цього не знаєте? А скільки випадків, коли люди не проходять ані психіатрів, ані наркологів для того, щоб отримати дозвіл на керування автівкою. Ви цього не знаєте? Чи на зброю? Ви думаєте, у нас не продається це? На жаль, да, ми маємо це а визнати і б боротися з цим. Ну, а те, що спирт, про спирт ви теж знали. Я думаю, нікому я очі не відкрив. Ще одна важлива тема, і не одна. До речі, ми встигнемо ще декілька важливих тем обговорити. Майже половина українців може втратити субсидії. А все через плутанину з новими правилами. Принаймні, у цьому переконаний екс-міністр соціальної політики Андрій Реба. За його словами, незважаючи на оголошений в квітні процес перезавантаження виплат, нову форму заяви та нову декларацію затвердили лише в травні. Але згодом у відомстві вирішили працювати за старими правилами і лише частково перевірити деякі категорії отримувачів субсидій. Андрій Рева такі рішення пояснює браком коштів у держбюджеті та прогнозує невиплати субсидій 1 мільйону сімей. Водночас міністр соцполітики Марина Лазебна заспокоює, програма субсидій працює без збоїв. Каже, загалом такою допомогою користуються 3 мільйони сімей, а середній розмір субсидій в опалювальний сезон становить 1800 гривень. Більше того, за словами Лазебної, систему надання допомоги неодноразово спрощували і дозволили приєднатися до неї офіційно безробітним. Міністр наголосила, що основне завдання – перепризначити субсидії до опалювального сезону, щоб нікого не залишити за бортом. Олег Валерійович, не секрет, що багато родин в Україні потребують субсидій. І інформація про те, що хтось може не отримати їх, а особливо напередодні. Так, ми зараз, але готуємо літи сані влітку, правильно? Угу. І ми влітку маємо думати про те, що буде зимою. І зараз в когось пітніє спіна не через спеку, а через думки про те, які рахунки вони будуть отримувати взимку, а субсидії не буде. А чому взимку? Я зараз, подивіться, які рахунки. Вон ціна на газ 13 гривень за куб газу без доставки. Влітку, що вже говорити за ціну взимку? Тому я думаю, що ще більше людей сьогодні потребує цієї субсидії. Тому що коли ціна на газ росте, у людей же не ростуть зарплати, пенсії. Вони не встигають за цими цінами. І тому витрати домогосподарств більші. Подивіться статистику Держкомстату. Заощадження зменшуються, витрати більші, заборгованість по комуналці більша. Тому коли уряд і Мінсоцполітики рапортує, що всіх забезпечили субсидіями, ні. Переважно більшість людей, які потребують субсидій, вони якраз і не дали, тому що вони поприймали такі порядки, які не дають цим людям право і можливість отримати субсидії. Влада абсолютно нічого не робить для того, щоб підготувати країну до нового опалювального сезону. Ми входимо в цей сезон з величезними боргами, з величезною турбулентністю на енергоринку. Ми знову стоїмо перед загрозою відновлення купівлі імпорту з Росії, з Білорусі, електрики.
тому що НКРЕКП проводить політику, яка фактично банкрутує вітчизняні підприємства енергетики. Уряд на це не реагує. Ми їздимо в Німеччині, там розказуємо, просимо, щоб вони не будували «Північний потік-2», але при цьому ті ж самі німці бачать, що ми у Росії купуємо електрику. Чому Україна просить німців не купувати газ, а сама в Росії купує електрику? Де ж справедливість? Угу. Тому величезні проблеми через некомпетентність, непрофесіоналізм, нездатність прогнозувати і бачити далі свого носа. Все це у підсумку в людей витягують гроші. Витягують гроші, яких і так немає. Крокуємо далі. Декілька запитань від наших телеглядачів. І наступна тема. Так, тут хтось за, хтось проти. Куди поділися усі хвороби, крім COVID-19? Шановний глядач, Анатолій, да? Ні? Не Анатолій. На жаль, нікуди не ділися. Просто на перший план виходить ковід. Ні. Анатолій абсолютно правильно каже. Це величезна проблема насправді із цим ковідом. Не просто із ковідом сам по собі, а тому, що абсолютно перестали проводити планові обстеження, планові профілактики, планові операції. І тому багато людей сьогодні ще більше хворіють, і не тільки від ковіду. Сьогодні все списують на ковід. Людина помирає, помер від ковіду. Хто знає, від чого він помер? Чи від онкології, чи ще від чого-небудь, чи серцево-судинне захворювання. Усе списують на ковід. Я вважаю, що це величезна проблема, так само, як і з ЗНО. Подивіться, ми в вашому ефірі, я ж попереджав про це весною, щоб побачити результати ЗНО, скільки дітей не здадуть ні математику, нічого. Так і вийшло. От вам і дистанційна освіта, яка фактично позбавляє, тепер не здали ЗНО, не може нікуди поступити. Так само і з захворюваннями. Лікарні перестали проводити обстеження, проводити планові операції. І багато людей, які хворіють на онкологію, серцево-судинні захворювання, діабет, інші захворювання, вони не отримують необхідної допомоги. І ще більше хворіють, і, на жаль, більше помирають. І не треба тут списувати на ковід. Тут питання не в ковіді, тут питання у розваленій медичній системі і відсутності необхідної медичної допомоги для людей. Я вважаю, що в нашій країні взагалі величезна трагедія і проблема із профілактикою і діагностикою. Це треба відновити взагалі в приказному порядку. Кожен год обстеження. На роботу не брати, якщо не буде обстежень. Багато людей, і причому ці обстеження за рахунок державного бюджету робити. Чого людина не йде, не обстежується? Немає грошей. За МРТ плати, флюорографія плати, рентген плати, за все на світі плати. Угу. Нічого не болить, да що я піду? Щось там у боку заболіло, вип'ю таблетку, може пройде. А потім через 2 місяці кажуть, згоріла людина. Ходив живий-здоровий, через 2 місяці згорів, винесли на кладбище. Чому? Тому що обстежуватися треба, допомагати людям треба. І це соціальний обов'язок держави. А потім питаємо, чи в Європі до 90 років живуть, а в нас 60 років живуть. Тому що медицина – це не тільки, коли тобі вже операцію роблять і відрізають. А медицина – це, в першу чергу, здоровий спосіб життя, профілактика і діагностика. Це те, що абсолютно занедбано. І ніхто цим не займається. Будемо крокувати далі. Ще одна тема, яку я хотів би з вами обговорити – це для глядачів, але без глядачів. Цьогорічна Олімпіада в Японії відбудеться за порожніх трибун. Таке рішення спільно ухвалила місцева влада разом з Міжнародним Олімпійським комітетом. Причина – важка ситуація в Токіо через зростання захворюваності коронавірусом. Відсьогодні там діє надзвичайний стан. Раніше обмеження стосувалося лише іноземних глядачів. Тепер вирішили, що побувати на Олімпійських іграх не зможуть і місцеві жителі. Порожніми трибуни будуть і на церемонії відкриття. Виняток зробили лише для ВІП-гостей. Нагадаю, Олімпіада мала відбутися минулоріч, однак її перенесли через пандемію. Ігри стартують вже 23 липня і завершаться 8 серпня. Ми пам'ятаємо, пане Олеже, що під час Олімпіад там зупинялися війни, відкладалися усі можливі справи. І тут пандемія, ковід зупиняє або переносить Олімпіаду. Що треба робити в такій ситуації? Чи потрібні такі змагання в принципі з одного боку, а з іншого боку, все ж таки люди відволікаються, а спортсмени кожна річ готуються до цих змагань?
як казав основоположник відновлених Олімпійських ігр П'єр де Кубертен, що спорт – це життя. Безумовно, що змагання мають відбуватися. Але що це за Олімпіада без глядачів? Де? От уявіть собі, виходить величезний стадіон, да? Виходять спортсмени, чи біжать, чи стрибають, чи підскакують, чи присідають, чи змагаються. І немає цього драйву, цієї атмосфери підтримки трибун. Я говорю, от вони побачите, згадайте ви мій прогноз. От вони проведуть Олімпіаду, ні одного рекорду нового не буде. Тому що немає драйву. Я по собі знаю, у мене передвиборчі мітинги. Я приїжджаю на мітинг, пам'ятаю зустріч в Бердичеві, пам'ятаю зустріч у Хмельницькому і багато цих зустрічей. Я виходжу, повна площа людей. Мене це заряджає. Попробуй мене зупинити. А коли я кудись приїжджаю і прийшло п'ятеро людей. Ну так ти думаєш, чи треба викладати? Я, звісно, і п'ятеро агітую, бо для мене кожен голос важливий. Але зовсім не та енергетика. Тому проводити змагання при пустих трибунах – це демотивувати спортсменів. Вони не заряджаються енергією глядачів. Це як футбол. От уявіть собі, футбол при пустих трибунах. Як бігають ті нещасні футболісти, коли їх не підтримують їхні уболівальники, їхні фанати і так далі, і так далі. Я вважаю, що це неправильне рішення, пуста Олімпіада, пусті трибуни. Краще принести її, дати це щастя. Зрозуміло, що мільярди людей сидітимуть біля телевізора, дивитимуться. Але поки що ні один телевізор енергетики передати спортсменам на полі не може. Спортсменам треба підтримка глядачів, їхнє тепло, їхній драйв, їхня енергетика, їхній заряд. І тоді, коли ти бачиш, як вся трибуна, десятки тисяч скандують «Ляшко! Ляшко!» Ну як Ляшко може рекорд не поставити? А коли ти виходиш, пуста трибуна, миша повісилась на тій трибуні. Ну який рекорд я, навіть я можу поставити? Ніяк, понятно, бо не заряджають глядачі. Олег Валерійович, так, а з іншого боку, є спортсмени, які пропустять, ну, можуть пропустити Олімпійські ігри, а їх на спортивному короткому віці може бути дві Олімпіади, або навіть у декого одна. А якщо тут пропустити її, то може людина і не побачити свій рекорд або свою медаль. Ну, хорошо, ну, да, спортсмени, це важливо, щоб вони там отримали медалі, але це ерзац якийсь Олімпіади, це не справжня Олімпіада. Справжні змагання, справжні Олімпіади – це завжди за участю, це, знаєте, як медаль з двома сторонами. Такий час зараз, Олег Валерійович. Ні-ні, так, ви розказуєте, що ви не можете пустити глядачів через загрозу їхньому здоров'ю. А спортсмени, коли там десятками між собою спілкуються, для них загрози немає? А оті віп-гості, які там будуть сидіти на трибунах, для них немає загрози? Все це імітація. Насправді, спорт – це як медаль з двома сторонами. З одної сторони – спортсмени, з іншої сторони – вболівальники. Оце тоді справжній спорт, справжні олімпіади і справжні рекорди. Тоді про підтримку трибун. Я не можу не спитати. Вчора на Вемблі відбувся фінал Чемпіонату Європи з футболу, де зустрілися Англія в себе вдома в Лондоні на Вемблі і збірна Італії. Ви дивилися? Ні, я не дивився. Рідні стіни англійцям не допомогли. Не допомогли. Англійцям не допомогли пенальті. Це відома історія, я вже читав, що вони не вміють забивати пенальті. Хоча дивно. Батьківщина футбола і пенальті не вміє забивати. Я взагалі вболівав за Україну. Я дуже хотів би, щоб в фіналі була Україна. На жаль, цього не сталося. Тому я хочу, користуючись нагодою, бо раніше в мене не було можливості, подякувати нашій збірні за гру. Знаєте, виграють у команди в 1/8 грали. Із ким вони там грали? З голландцями? Ні, не голландці. Хто? Хто? Наші. Наші? З шведами? І шведами, так. Да. Виграють у Шведії, всі носять на руках. Всі хвалять, ой, які хороші, найкращі, ледь не герої України всім дати. Програють в англічан, вже розпинають, вже плюються, вже проклинають. Це неправильно. Я хочу, дивіться, це не просто неправильно, це дуже глупо. Тому що я хочу сказати, що без поразок не буває перемог. Ти не можеш весь час перемагати. Буває, коли ти маєш програвати для того, щоб перемогти. Це життя. У житті ти теж не завжди йдеш вгору. Можливо, варто зробити крок назад, щоб два вперед. І тому брати, розпинати хлопців, за одну гру піднімати, носити на руках, за іншу розпинати і добивати – це дуже неправильно.
Тому велика подяка цій команді, цим хлопцям, і бажаємо їм нових перемог. Да, чекаємо нові перемоги і хочемо побачити фінал чемпіонату світу з футболу в Києві. І де до фіналу вийде збірна України, а ми залюбки прийдемо її підтримати. А навіть якщо не до фіналу, ми все одно підемо підтримати, тому що це наша збірна, це наші хлопці. Ми крокуємо до наступної ефірної години. Залишайтесь з нами, як це робить Олег Валерійович Ляшко. І ми продовжимо з запитаннями глядачів. Крокуємо в наступну ефірну годину, 22.01, 12 липня. Лідер радикальної партії Олег Ляшко в нашій студії. Пане Олеже, дуже багато запитань, я їх так загалом спитаю про ринок землі. Вже 12 днів знято мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є ризики, про які говорили ми неодноразово в цій студії, ви говорили про це? І чи досягнули мети ініціатори цього закону? Ініціатори закону... Відкриття ринку землі. Безумовно, вони мету досягнули. Сьогодні українська земля перетворилась на товар. Ви питаєте, що я з цього приводу думаю, і те саме, що думав вчора, позавчора, 5 і 10 років тому. Я проти продажу землі. Я проти того, щоб українська земля була товаром. Ми повинні торгувати не землею, а продукцією, яка вирощена на цій землі, перероблена в українському селі і продана, чи на внутрішньому ринку, чи за кордон. Ми замість того, щоб переробляти свою продукцію і давати робочі місця нашим людям, ми вирішили торгувати землею. Влада вирішила торгувати землею. Ну, продадуть землю, от хваляться там 500 угод. Це зараз, поки придивляються. Більше того, там юридичні особи не мають права купляти. Як тільки через 2 роки піде право юридичних осіб куплять, мільйони гектарів скуплять. Я їду до вас у студію, читаю повідомлення, мені прийшло, ось я навіть можу зацитувати, якщо знайду швиденько. Пише мені один чоловік, значить, що просить землю. Пане Олеже, Ніна одна пише, пане Олеже, у вас немає бажання викупити земельний пай, потрібно житло. Ну от я до Ніни хочу сказати, Ніна, ну яке житло ви купите за земельний пай? Ну гектар землі, пай орієнтовно там гектар-два. Гектар землі по самих кращих оцінках 1,5-2 тисячі доларів. Тобто за 2 гектара ти можеш отримати в кращому випадку 3 тисячі доларів. Яке житло ти за 3 тисячі доларів купиш? Тому я звертаюся до людей, не ведіться на всю цю брехню, а в людей уява, продадуть землю, куплять житло. Немає таких цін і не буде, тому що землю, закон цей приймався для того, щоб задарма землю забрати, а не щоб людям житло дати. Більше того, коли людина продасть свою землю, ні житла, ні купень, ні землі не буде. І все, батраком ходитиме у селі, наймитом найматиметься десь поле зорати чи ще що-небудь, щоб заробити 3 копійки. Або в генделик пити від безнадьоги і безробіття. І тому моя політика, радикальної партії політика, яка, до речі, ось у серпні буде 10 років, як ми відновили засновану Іваном Франком радикальну партію. Так от політика радикальної партії – це відновлення виробництва в селі, корову вернути в село. Подивіться статистику. У нас зменшення виробництва молока і збільшення імпортної бодяги, яку чомусь називають молоком. У нас в магазинах імпортна бодяга, хімія, порошок взяли, розбодяжили із ослиною мочою і продають під назвою молоко, слівки і всяка інша хрінотень. І причому продають утридорога. Звідки те молоко? Корів у селі немає. Яке то молоко? А потім розказують, що продадуть землю і все буде хорошо. Хорошо в селі буде і в Україні загалом, коли корова в селі буде. Щоб робота була, щоб натуральне молоко було, щоб виробництво було і так далі. Хваляться врожаями, он кажуть, знову рекордний врожай в цьому році буде. 70 мільйонів заком тонн зберуть зернових, не тонн, а центнерів. А куди ви дінете цей врожай? Що ви з ним зробите? Та ви ж його за кордон вивезете. На корню зібрали, цей врожай уже проданий. Уже селянам весною, коли вони сіялись, за горючку, за хімію і так далі, вже викупили на корню врожай за 3 копійки. Потім через порти вивезли і продали за кордон. А потім в Україну будуть макарони, булочки, лапшу і всяке інше привозити. Вироблене в Італії, Франції з українського зерна. Так, а що це за політика? Чому ті гроші там, а не тут, не в українців, не в селян?
Тому треба не землю продавати, а підняти орендну плату на пай, щоб власник паю отримав реальні гроші. Доступні кредити фермерам, а не нові податки. Розказують про підтримку села і нові податки вводять. А значить, і зростання вартості усієї сільгоспродукції буде. Отака політика правильна. Mm. Те, що робить зараз влада з продажем землі, це антиукраїнська політика. Тому радикальна партія вернеться до парламенту. І ми бачимо опитування, які показують, що якби вибори були зараз, то ми б пройшли до парламенту. От перше, що ми зробимо, ми скасуємо цей закон про продаж землі. Мы будем продолжать эфир. Следующей важной темой. На прошлой неделе остановила работу Славянская тепловая электростанция в Донецкой области. Еще три тепловых электростанции находятся на грани остановки и работают на минимальной мощности. В независимом профсоюзе горняков предупредили, что вслед за тепловыми станциями могут прекратить работу и угольные шахты. Подробнее об этой ситуации мы узнаем у народного депутата фракции «Батьковщина» Алексея Кучеренко. Алексей Юрьевич, добрый вечер. Добрый вечер, витаю вас. Алексей Юрьевич, почему электростанции посреди лета вынуждены останавливаться? И не создаст ли это, на ваш взгляд, угрозу для следующего, грядущего отопительного сезона? Дякую. Ну, це насправді продовження політики бездарного регулювання так званого ринку електроенергії з боку так званої Нацкомісії по регулюванню енергетики та комунальних послуг. І це, безумовно, лобіювання інтересів приватних трейдерів, спекулянтів компанії. Ці компанії, ну, приблизно виглядають так: стол, стілець, печатка, ліцензія і перепродаж електроенергії і хабарі до НКРКП і до ідейного керівника цього процесу, пана Геруса, голови комітету. Півтора роки це відбувається. І має які наслідки. Дивіться, це ж не просто, що Слов'янська станція зупинилася, до речі, і Київська ТЕЦ зупинилася, і Харківська ТЕЦ. Там є, це Центренерго, Київська, це Київенерго, Слов'янська, це приватна компанія. Але головне ж, вони заганяють збитки і державну компанію «Енергоатом». Мова йде про те, що нинішні правила гри на енергоринку, так званому, дозволяють регулятору, Нацкомісії з регулювання, от запустити туди компанії-трейдери, демпінгувати на цьому ринку, обвалити ціни для того, щоб вони були на рівні там 30% від ціни енергоатому, і в результаті всі, хто виробляють, вони в збитках. А всі, хто спекулюють, вони в величезних прибутках. Я вам скажу, що я так оцінював гроші, обсяг грошей, які заробили той же самий Герус, пан Тарасюк, який там в цій схемі, це очевидно, голова комісії, пан Притика, який здійснює от головний трейдер. Мова йде про мільярди гривень, розумієте? Мова йде, 26 мільярдів гривень вони перепродали електроенергії за минулий рік. От абсолютно зрозуміло, що ця схема, яка заганяє того, хто виробляє в збитки, спекулянти заробляють. І дуже цікава інформація. От в п'ятницю на комітеті, де я маю нещастя, на превеликий жаль, бути першим заступником. Чому нещастя? Тому що я мушу нести відповідальність разом з іншими депутатами від «Слуги народу» за їх повну бездіяльність, за їх корупційну діяльність, яка зайняє борги енергетику. І от там мала би бути прийнята правка, яка, ну, забезпечить унеможливість спекуляцію на енергоринку. Як ви думаєте, вчергове Герус Андрій, який має там долю, розумієте? Він прийняв цю правку? Ні. Він все зробив для того, щоб цю правку провалити. І насправді завтра о 15-й годині у нас буде черговий комітет, і може пан Герус змилостивиться і, ви знаєте, оцю правку проведе, щоб наші енергетики могли нормально підготуватися до зими. І я задаю питання. Ладно, Герус, Тарасюк, Притика – це такі фігури, які зробили собі корупційну схему спекуляції на енергоринку. А куди дивиться РНБО? Куди дивиться президент України? Ну це ж їх герої. Це ж вони призначали і
керівника Нацкомісії своїм указом, і пана Геруса, і оцю спекуляцію. І треба, щоб хтось відповідав за це. І ви знаєте, завтра я дуже сподіваюся, що розум все ж таки переможе, і на певний час оці спекуляції будуть призупинені, і наші енергетики, генерація зможе готуватися до зими. Бо все йде до повторення минулорічного сценарію, коли завели глухі борги атомну енергетику, теплову енергетику, а після того імпортують російську і білоруську електроенергію з білоруської атомної станції. І останнє, пане Василю і пане Олеже, до якого я завжди з симпатією відношуся. Дивіться, 4 дні тому президент України був в Литві. Там же був і прем'єр Шмигаль. І от я задаю питання, пане прем'єр-міністр, а навіщо ви обманювали керівників дуже нашої дружньої країни, братської, ну такої партнера Литви, коли ви казали, що ви назавжди зупинили імпорт російсько-білоруської електроенергії? Да ви ж не зупинили її, ви призупинили до 1 жовтня, і насправді все готується до повторення цього чергового сценарію, на якому зароблять спекулянти, а наші енергетики знов, як завжди, потраплять в халепу. Ось така банальна ситуація. Олексій Юрійович, дякую вам за роз'яснення і те, що долучилося до нашого ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат фракції «Батьківщина», був з нами на зв'язку. Лідер радикальної партії Олег Ляшко в нашій студії. Пане Олеже, якщо зірки запалюються, це комусь потрібно. Якщо ТЕС зупиняється, це теж, ми розуміємо, потрібно. Чи не хоче хтось скористатися, наприклад, цією ситуацією, щоб... Ну, а потім заявити про нестачу електроенергії і знову почати купувати її в Росії або в Білорусі. Абсолютно правильно. У цьому і полягає план цих корупціонерів. Минулого року вони нам розказували, що ми не можемо пройти опалювальний сезон без імпорту. І виправдовували купівлю імпорту. Герус згаданий, Тарасюк розказували, що це конкуренція. Що це, мовляв, нормально, коли ми купуємо в Росії, в Білорусі, тому що це конкуренція. Тільки забували при цьому сказати, що яка ж це конкуренція, коли Україна не може продати ні в Росію, ні в Білорусі. Якась одностороння така конкуренція в інтересах корупціонерів, які на цьому наживаються. І довели фактично до банкротства всю енергетику країни. Я вважаю, що це абсолютно запрограмовані дії, які переслідують дві мети. Перше – це політична мета. Повернути Україну в повну енергетичну залежність від Росії. І друга – нажитися на цьому. Кучеренко Олексій абсолютно правильно сказав. Подивіться результати так званих торгів на енергоринку. Заробляють не ті, хто виробляє ресурс, продукт, а заробляють спекулянти. 28 мільярдів гривень. Компанії-перекупники, спекулянти, так звані трейдери, які не виробили ні одного кіловата електроенергії, вони заробили 28 мільярдів гривень. А компанії державні, приватні, які виробляють цю електроенергію, вони всі в збитках. Тому що правила, які створив регулятор, веде до банкрутства виробників і до збагачення, несправедливого корупційного збагачення спекулянтів і трейдерів. Я саме тому і звернувся і до прем'єра, і до РНБО. Ці дії, вони відбуваються в інтересах Росії, в інтересах країни-агресора. Тому я вимагаю від РНБО накласти санкції. От вони анонсували, що вони будуть проводити чергове засідання і нові санкції. Накласти санкції на голову НКРЕКП Тарасюка, на членів НКРЕКП, на народного депутата Геруса, на всіх тих, хто діють в інтересах Росії, знищуючи українське виробництво і повертаючи Україну в залежність від Кремля. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні гість нашої студії. Пане Олеже, дякую вам і до зустрічі. Дякую.